Пане Микола, Путін – людина радянська. Він говорив, що розвал Радянського Союзу – це найбільша геополітична помилка. І невдовзі, 23 лютого, я думаю, для нього сакральне свято, радянське, а зараз і російське, це День Радянської Армії. Чи очікувати чогось саме на цей день, на 23 лютого, напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Ми можемо чітко спрогнозувати, що буде посилення зараз позиції щодо захоплення Донбасу, мінімум Бахмут, і дійсно і Шойгу, і Герасимов хочуть приднести такий подарунок Путіну, і він цього чекає. І так ми розуміємо, що він поставив завдання, що Бахмут – це 23-те, а Донбас весь – це 1 березня, і в крайньому випадку 1 квітня. Це такі терміни, ми говоримо про цей сектор. Тому ми передбачаємо, що ці всі дні, буквально сьогодні, завтра і найближчі дні буде посилені ще позиції і тиски по Бахмутському, Авдіївському, Новопавловському, Лиманському, інших напрямках. Це все момент існує, як остання вже потужна модель наступу резерву професійних частин. І тут нам треба вистояти в цій ситуації і задіяти нестандартні дії, не тільки оборонятися. Я просто підкреслюю, сьогодні нам потрібно працювати модель маневрів, нанесення флангових, тилових ударів, проведення локальних оточень, поки навіть на тактичному рівні. Оця модель, яка дезорієнтує противника, і зрозуміло, проведення потужних ударів по резервам, які підтягуються по складам, по штабам і по вогневим точкам, які вони сьогодні використовують, як системні моделі нанесення ударів по нашим захисникам. Тут нам треба паралельно з захисниками, щоб підготовлені частини сил спеціальних операцій, повітряно-десантних військ, відповідно Національної гвардії із потужним новітнім підкріпленням озброєння технікою, потужно вдарили альтернативно. Це сьогодні вихід нам з цієї фактично такої деякій мірі кризової такої локальної ситуації, де ми постійно говоримо, та вони наступають, наступають. Так, ми повинні перемалувати. Вчора перемалували там і позавчора біля 1040 чоловік. Сьогодні ми говоримо про 900 чоловік, тобто кожен день до 1000. Це надзвичайно багато. Але паралельно треба готувати ті удари, які просто зметуть цю оборону і приведуть, я ще підкреслю, дуже важливий чинник. Такі удари і до оточення, і до паніки противника. Тоді ми підемо в наступ потужно. Але до цього треба готувати дуже потужні резерви, для того, щоб не було, як ми рухались по Харківщині, загроз ударів з флангів і з тилим по наступаючим нашим військам. Ми цю систему вже, я розумію, зрозуміли і повинні діяти тоді дуже рішуче. Тоді є перспектива широкомасштабних наступів на Луганщині, на Донеччині, на Запоріжжі, на Херсонщині, аж до Криму. Оце перспектива найближчих 2-3 місяців, поки противник не зібрав ті величезні сили і ресурси, а ми, отримавши озброєння техніку, провели здолавження, а паралельно підготувавши ці наступальні операції, забезпечили звільнення території. Це перший самий ефективний сценарій. І я думаю, що командує повинна сьогодні це зробити обов'язково. Це буде перспектива на весну, початок літа для нас. Якщо ні, зрозуміло, Росія розпочне свої резерви підтягувати. Це втягнемося в довготермінові тяжкі бої, і нам прийдеться довго їх вибивати.